Давайте перестанем. Давайте отойдем. Шире. Ребят. Сказали, разойдемся и разошлись. Мы перестраховуємося. Ми розглядаємо це як акт агресії проти нашої держави. Ми розглядаємо це як дуже серйозну загрозу для Російської Федерації. На жаль, не існує жодних червоних ліній. Ми – Донбас! Смерть Кремлю! Ми – Донбас! Смерть Кремлю! Тобі було шпалити. Ну, ти що? Тікай там. Не кидайте, ви зараз тучі повибивайте люди. Делайте шаг вперед, видите, огненный дождь идет. Я вас покушаю, ніхто не провокує. Не провокує. На питання військового стану ви стоїте шакалів охороняєте. Що за херня? Ви шакалів охороняєте? Який правопорядок? Зараз введе президент військовий стан, а ти його охороняєш. Якщо введе, будемо виконувати. Будете виконувати? Будемо виконувати. І в 14-му виконувати. Що це ви шукаєте? Ми стоїмо. Не провокуйте, будь ласка. Хлопці, хлопці! Так. Окей, так.